Вітаю вас! Ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Чернігів. У студії Ольга Онищенко. Водій легковика «Лада Каліна» збив насмерть велосипедиста. Подія сталася вчора о 6:30 вечора в селі Карпилівка Козелецького району. Про це Суспільному сказала речниця поліції області Юлія Ковтун. За її словами, 27-річний водій «Каліни» наїхав на 49-річного велосипедиста, який рухався у попутньому напрямку. Велосипедист від отриманих травм помер на місці. Як сказала Юлія Ковтун, нині поліція розслідує кримінальне провадження за статтею порушення правил руху, що спричинив смерть людини. У Чернігові вступили в дію оновлені правила благоустрою, згідно з якими вигулювати собак в парках, скверах та інших громадських місцях заборонено. Нова редакція правил має таке поняття, як вигул та прогулянка з собакою, чого раніше не було. Так, прогулянка з собакою означає, що ви можете перебувати в громадському місці з собакою на повідку та в разі потреби в наморднику. Однак під час прогулянки домашня тварина не може, цитуємо, реалізувати свої природні потреби. Робити це можна під час вигулу. Собаку вигулювати можна або біля будинку, або у спеціально відведених для цього місцях. Їх у Чернігові три – Мар'їн та Березовий Гай, ще один майданчик є у мікрорайоні Масани. Справа в тому, що там на всіх цих трьох місцях розташовані дитячі майданчики. І тому апріорі я не можу там вигулювати свою собаку, тому що правила забороняють вигулювати домашніх тварин в місцях, де розташовані дитячі майданчики. Я живу в центрі, і мені йти найближче до Мар'їного гаю. Але поки я туди дійду зі своєю собакою, вона вже всі свої справи зробить. І там немає сенсу просто. Я ж не можу вставити пробку собаці чи якось змусити його не ходити в туалет. Це природня потреба не просто собаки, а й людини, і всіх. Я чесно не уявляю, як це взагалі можна робити. За порушення правил благоустрою господарям загрожує адміністративний штраф від 340 до 1360 гривень. За що штрафувати? За те, що собака робить те, що вона по природі має робити? Те, що хазяїн за нею не прибирає? Треба штрафувати хазяїна за таке, а не за те, що собака сходила в туалет. Детальніше про це розкажемо у наступних випусках новин. Це ж всі новини на цю годину. Більше інформації розкажемо вам згодом о 17:00. Залишайтеся разом з телеканалом ЮА Чернігів.